друзі, це обличчя. Я Дмитро Чистяков. Моя гостя сьогодні Олена Калайтан, журналістка з Маріуполя. Олена Калайтан, журналістка з Маріуполя, головна редакторка газети «Приазовський робітник». У мирному довоєнному Маріуполі брала активну громадську участь у розвитку міста. Застала найперші жорстокі обстріли з боку російської армії. Олена на власні очі бачила, як путінські війська завдали авіаудару по Маріупольському драмтеатру. Щоб не опинитися в окупації, вона разом із сином пішки під ворожим вогнем тікала з рідного вже блокадного міста. Потім родина знайшла тимчасовий прихисток в Івано-Франківську. Там Олена стала опікуватися такими ж біженцями, як і сама. Згодом очолила центр допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Ви приїхали в Івано-Франківськ майже одразу, так, після евакуації. І це перше, що ви зробили, коли відкрили цей центр допомоги? Ви зрозуміли, що там багато людей з Маріуполя? Ну, звичайно, бо і центри підтримки переселенців «Я Маріуполь», вони відкриваються саме у тих містах, де є скопичення наших людей, наших маріупольців. То ми вивчаємо це питання, і наразі вже відкрито 17 таких центрів підтримки «Я Маріуполь». І одне з таких міст – це був Івано-Франківськ. Нещодавно Івано-Франківський центр «Я Маріуполь» 9 місяців своєї роботи вже відсвяткував, якщо можна так сказати. Ну, і так, звичайно, коли потрапили до Івано-Франківського, то також давали. Давала багато інтерв'ю, розповідала про Маріуполь, бо багато було колег, багато було таких зустрічей. Звичайно ж, перше, що я зробила, коли приїхала в Івано-Франківськ, то я пішла до спілки журналістів місцевої. Там дуже потужна команда, там є вже наш центр підтримки журналістів від Національної спілки журналістів. Ну і перше, що я зробила, це поновила зв'язки журналістські, що там були місцеві. Щоб одразу працювати, так? Да? Так, так. Ну, так, звичайно, писала для німецьких газет, давала інтерв'ю. І, ну, все інше. І це було і цікаво, і важливо одночасно, тому що потрібно було розповідати про Маріуполь і тоді, і зараз. Бо, знаєте, якщо минув там рік війни, якщо там трагедія Маріуполя, що відбулася, що є визначною не тільки для Маріуполя, але для всієї нашої України, для всього світу, то час тут не лікує, як в інших там ситуаціях, і потрібно про Маріуполь дійсно говорити і зараз. Кажете, 9 місяців в Івано-Франківську працює «Я Маріуполь», центр, і скільки там тисяч, мабуть, да, лік на тисячі людям, які прийшли туди, звернулися? Близько 3000 осіб там зареєстровано, а наразі саме велика кількість маріупольців зареєстрованих в українських містах – це Київ. Тут майже 20 тисяч маріупольських переселенців, і тому у нас тут у Києві існує цілих два центри підтримки переселенців на правому березі Дніпра і на лівому березі. І перший такий центр відкрився саме там на межі такий, Запоріжжя, куди там з Маріуполя на український саме кордон там з Денеївщиною виїжджало багато-багато маріупольців. У Запоріжжі по перші часи то був самий багато населений пункт, і Запоріжжя приймало гостинно дуже багато наших переселенців. Ну, наразі все так трошки змінилося, і вже Київ приймає найбільше. От. І «Я Маріуполь» – це проєкт зі всіма там способами підтримки наших маріупольців, що ми надаємо не тільки гуманітарну допомогу продуктами чи гігієнічними наборами, але це ж консультації юриста-психолога, нашого лікаря, підтримка усіляка, якому яка потрібна там реабілітація, якісь речі. І, ну, а саме головне, що це велика маріупольська родина, що люди приходять до нас начебто у свій там перший дім, бо їх, звичайний перший дім залишився в Маріуполі, чи взагалі нічого не залишилось, бо знесено вже сотні-сотні будинків, що були там для маріупольців рідним саме будиночком. От. І тому це велика маріупольська родина, яка дружно приймає, обіймає. Кожен з наших співпрацівників готовий обійняти, поплакати і порадіти разом з нашими маріупольцями, що до нас приходять. Тому і в Івано-Франківську я почала працювати у центрі «Я Маріуполь», і тут у Києві у центрі «Я Маріуполь» працюю, тому що це надихає, бо ти можеш давати допомогу якусь маріупольцям, підтримати їх. І це дійсно дуже така важлива для мене робота.
Ви кажете, реабілітація є, так? Це робота психолога, так? Це робота психолога, звичайно, але ж є і реабілітація в такому певному сенсі цього слова, тому що багато постраждалих маріупольців, що мали поранення, саме виїжджаючи з міста, поранення у всілякої там ступені важкості, хтось там легкі, там контузії там багато, там 90% напевно там є. От є такі, що там потребують більш там реабілітації такого складного ступеня. От, і ми ведемо цей перелік, звичайно, але психологічна реабілітація дійсно потрібна кожному, але не кожен це визнає, бо кожен думає, що він і так все добре пережив. Не тільки там організовуємо якусь підтримку гуманітарну, але це ж підтримка і завдяки усілякій соціалізації, заходам, що ми організовуємо для дітей, для родин, що у нас там купа всього є, і майстер-класи, і відвідування там Києва екскурсіями, і усілякі творчі там, і спорт, бо наші маріупольці вже і плавають, і грають. У нас футбольна команда чоловіча є, і дитяча, там теніс, і багато цього організовано маріупольцями для маріупольців. Бо от школа теніс, вона існує завдяки тому, що маріупольці наші переїхали у Київ і відродили свою школу, і залучили, звичайно ж, багато там до себе і маріупольських діточок, і ті наші діти, що займалися професійно водним поло, плаванням. До речі, ми перед війною не встигли відкрити реконструйований новесенький плавбасейн «Нептун», дуже сучасний. От, і у нас потужна швидкопольна команда така була. І вони продовжують заняття тут, у Києві. Ну і все інше, там види спорту, творчості, все ми підтримуємо, бо ми хочемо повернутися в Маріуполь потужними і з не меншим професійним таким зрістом, що ми можемо досягти. Ви ще знаходите час і сили маріупольцями виходити на різні мітинги. От, зокрема, який був до Дня міста, коли ви виходили, що це за меседжі були тоді? Ну, тоді був такий важливий період, хоча в житті Маріуполя усі періоди зараз для нас важливі, чуттєві та болючі. Це був період, коли там вони організовували референдум, голосування за те, яким там маріупольці, що там залишилися. Ми ж розуміємо, що там залишилися ті, хто не захотіли їхати там в Україну. От, і вони повинні були голосувати, які Маріуполі вони хочуть бачити. Тому ми тут, маріупольці, коли виїхали з цього окупованого Маріуполя російськими орками, ми хотіли тут виказати свою позицію, що ми саме за український Маріуполь, що ми за Маріуполь, який повинен бути деокупованим і який повинен бути українським. Тому такі мирні акції відбулися у наших містах, і багато місцевих виходили, підтримували нас. Бо ми бачимо дуже потужну підтримку Маріуполя, саме українського Маріуполя, який там за останні 8 років війни, що були з 2014 року, зробив такі певні потужні кроки до саме українського Маріуполя. Якщо на початку 2014-го там доля якогось проросійського так налаштоване населення вона була велика, то вже через 8 років це був інше було місто, зовсім інше. І не тільки завдяки тому, що там одягли вишиванки, чи якісь там паради вишиванок були. Це у містках створилося нове уявлення і нове бачення нашого міста і його перспектив. Бо ми саме були форпостом, да, війни там в Україні, в Донбасі. І саме були прикладом того, як відроджується українське місто, яким воно може бути при підтримці, при стратегії там і при уявленні того, сучасних таких кроків. Так, ну за ці 8 років війни воно дійсно стало таким європейським, дуже багато чого облаштували, і я знаю, що там найближчими роками могли ще відкрити, але все зруйнували росіяни. А ви кажете, що там залишилися люди, які не захотіли їхати в Україну, але я думаю, що багато є людей, які не змогли, чи там лише залишилися так звані ждуни? Багато людей, що не змогли, бо багато людей мають родини, в яких там є інваліди і хворі такі, що не можна перевозити. І тому, звичайно, що не можна покинути своїх рідних. І там багато є частки такої проукраїнські налаштованих людей. Бо ми бачимо, там є маріупольський спротив, ми бачимо, як вони борються, які там є надписи проукраїнські з'являються, як співають гімн України на наших площах, ще там що залишилось. Ми бачимо, що це є, наш український спротив є. Тому, звичайно, серед населення, що там залишилось, там багато російських
російськи налаштованих людей. І пропаганда там діє дуже добре, бо навіть ті, кому там вдавалося відвідати Маріуполь, потім повернутися назад до України, то вони розказували, що російська пропаганда дуже промиває мізки, що там вже вони настільки налаштовані на ті новини, що вони чують, що вже там за ті місяці, що там була саме ця російське телебачення, все інше, вони вже не вміють аналізувати, вони вже не вміють порівнювати якісь новини, інформацію, вони вірять тому, що їм кажуть тільки з одного джерела. Тому, ну, звичайно, є багато проросійські налаштовані, а є й український наш спротив. І ми дуже віримо, що коли ми повернемось до Маріуполя, то зможемо налаштувати все так, щоб він був українським вже на 100%. І я думаю, що вже не буде там. Не все так однозначно, що все буде вже однозначно. Ну, їм же важко працювати, так, підпільникам, цим партизанам. І я знаю, що дуже багато з них вже поплатилися. Вони десь там в застінках Катівень. Так, це дуже важко, тому ми самі, по-перше, часи там вірили, що Маріуполь буде звільнений, там пару-тройку діб, і все, і буде знов все Україна, бо все буде добре. Були дуже впевнені. От. Потім вже, коли я розуміла, що все, бої там чиняться у центрі міста, де ми жили, то треба було виїжджати, то я розуміла, що я депутатка, що я журналіст, що головний редактор і все інше, голова спілки обласної, то мені підвал світить аж перші часи, як тільки зі мною там хтось зіткнеться. А ви не думали, що вони до вас звернуться для того, щоб співпрацювати? Ви ж головний редактор потужної газети. Ми думали, тому що я кажу, як тільки побачили, що вже біля нашого будинку йде бій, то ми розуміли, що все, там часу чекати, якийсь там транспорт, автобус, бо в мене вже автівки не було, і розбомбила там у дворі, що часу чекати якоїсь там змоги виїхати ще не можна, тому вже виходили пішки з міста з сином та з котом. Закінчуючи тему ждунов так цього руського міра, ось цей приїзд диктатора російського до міста вночі, тому що, я думаю, він боявся підпільників також дуже сильно, що вони щось зроблять. І вже встановив, казав про це Андрющенко, що ці люди, які його зустрічали, це наряжені якісь артисти з Росії, це дійсно жителі Маріуполя. Просто, на вашу думку, чому так? Як людина, який Російська Федерація бомбами розвалила квартиру, може дякувати людині, яка повбивала десятки тисяч містян, за те, що їм побудували ці картонні будинки? Ну, це також робота російської пропаганди, я думаю. Ну, і ми не дуже віримо, що це був оригінал Путіна, що він приїжджав до Маріуполя. Мені здається, що на таке він не наважився б. Але, ну, цей візит, по-перше, я для себе це оцінюю як важливість Маріуполя для нього, що Маріуполь буде важко нам забирати, але я впевнена, що ми це зробимо, переможемо і деокупуємо наше місто. Ну, а і по-друге, це бачимо, як працює російська пропаганда, що навіть якщо це перевдягнені такі артисти, але ж у мізках там все недобре вже. І, звичайно, що вони там, коли у нас було 300 комунальних автобусів, потім запустили один комунальний автобус, і ми там у чатах маріупольських, що ми хочемо, не хочемо, ми все ж одно відслідковуємо, що воно там коїться, і що там в думках у них. І ми бачили, яке щастя було, що в них там є один автобус, який там ходить там раз на годину. Ну, я не знаю, як воно так перегортається, що люди перестають цінувати те, що в них було, що вони там кажуть, що у них там дешевий газ, там дешеві комунальні послуги, та взагалі там якийсь час вони їх не сплачували. А те, що у них там в магазинах, і які в них є можливості, і що з інфраструктурою, взагалі з містом, то вже якось не так важливо. Ну, тобто якісь там цінності, вони перегорнулися, перевернулися, і тому я не знаю, як це можна дякувати, коли в тебе все забрали. Забрали твоє життя, твої мрії, твої там уявлення про твоє майбутнє, все забрали і десь там оселили. Ну. І взагалі, ви знаєте, що серед наших знайомих, ну, практично ніхто не отримав квартиру у цьому будиночку на Невському, да, як вони там кажуть, хто там оселився, російські військові, чи там такі от сплачені артисти, чи щось таке, я не знаю. Кажуть, що за гроші люди там чергу собі
купують, щоб швидше отримати квартиру, або дійсно дають тим, хто дуже співпрацює з окупаційною владою. Ну, бачите, ми вже бачимо, що там дійсно простих таких маріупольців, що все втратили, що їх там замали чи взагалі немає. Тобто свої для своїх побудували і тим тепер пишаються. Mm-hmm. Тобто там будувати і будувати. Я так вважаю, що не вистачить у них ніякого такого ресурсу, бо скільки зруйноване, скільки знесено будиночків, що перетворені на будівельні такі матеріали, да, що там залишками людей, що там загинули, і з цього будувати там все нове, дороги, там все інше. Ну, я не уявляю себе, звичайно, який цинізм взагалі цього будівництва є. Ну, нічого. Здається, в 41-му році Гітлер також приїжджав до Маріуполя. Ми знаємо, чим його історія закінчилася. Нам залишилося почекати. Давайте повернемося 24 лютого. Ви казали, що думали, що 2-3 дні, і Маріуполь, як і в 14-му році, тоді, здається, угу, також за 2-3 дні його звільнили, угу, так? Угу. Якщо я не помиляюся. Так. А ви навіть казали в інтерв'ю, що на Київ поїзди йшли напівпорожніми, так, що ніхто не хотів їхати. Люди не вірили, так. Ми не вірили, бо я 24-го також прокинулася, тому що телефон там від повідомлень там просто, там ніяко вів. Думаю, та що ж таке трапилося, і що в 5-й ранку пішла, кажу, син, війна почалася. От. І ми були впевнені, що все буде добре. Ми там знаємо, що коли якісь там є потрясіння, то треба там зробити певні запаси, тому поїхали в один супермаркет, інший, зробили запасів, котам там набрали корму кілограмів 12, так, щоб декілька там тижнів все там у нас було добре, і не тільки декілька. От. І зробили там закупки цих ліків, що там потрібні були. Ну, потім ми зрозуміли, що це було потрібно зробити, і ми все вірно зробили. Але ж були впевнені, що 2-3 дні, і все буде добре. Бо Маріуполь був містом, де сконцентровані всі правоохоронні органи, що тут була і обласна СБУ, і обласна прокуратура, от, і обласна поліція. Ну, тобто всі силовики, всі вони були у нас. Але, бачите, так сталося, да, що ми не мали змоги такі чинити спротив тим силам, що наступали на Маріуполь. Хоча ми бачимо наш приклад Азовсталі, що до останнього наші хлопці захищали Маріуполь, до останнього, скільки в них вистачало сил. Пишаємось нашими героями. Були уявлення такі, що трошечки будемо знову українські. Бо я робила собі газету на п'ятницю, що ми там збиралися у четвер видавати у друк там і все інше. І не збиралася і припиняти там випуск чи роботу. Тобто були впевнені на 100%. А як місто жило перші дні? А коли ви зрозуміли, що, ну, мабуть, за 2-3 дні нічого не закінчиться? Ну, тривожно вже було наприкінці 24-го, тому що всі побігли ж по магазинам і почули вже там перші вибухи, почули перші повідомлення про постраждалі будиночки, все таке. По-перше, там дні ще не було людей постраждалих. От, що там у нас школа була підпалена і попала під такий mm-hmm. вибух. І там інші приватні будинки. І десь наприкінці лютого ми розуміли, що все, ситуація якось вона складніша та складніша з кожним днем. І на початку березня ми розуміли, що треба виїжджати, вибиратися, що щось ми не бачимо якогось просвіту. Але ж ми чекали зелений коридор, слухали по радіо, що начебто він є. Але, ну, так як ми жили у центрі міста, то на драмтеатрі у нас саме був такий пункт комунікації, коли там першого-другого почав зникати зв'язок, світло у центрі на лівому березі, що перший зазнав ударів, там зв'язок, світло і все інше, то воно ще у лютому там зникло. У нас там 1-2 березня тільки ми почали лишатися цих благ цивілізації. От. І тоді, коли люди залишилися вже без зв'язку, тоді ходили до драмтеатру, комунікували, хто там намагався виїхати, що там, як. І ми бачили, що в перші ці дні березня виїжджати не можна, бо обстрілюють вже на російських цих блокпостах, не українських, обстрілюють людей, що виїжджають, і є там загиблі. Ну, і ми не ризикували. Ну, і села поблизу Маріуполя,
знаю, обстрілювали в перші дні Сартану, так розбивали. Росіяни відкрили коридори до себе, тобто вони людей до себе. Так, як це сказати, так. Туди можна було їхати в будь-який час, що там навіть стояли автобуси, і у той бік там Новоазовськ, Таганрог, Ростов, то звичайно можна було виїжджати, хочеш, їдь там. Вивозили, ну потім вже вивозили, насильно вивозили, не дуже питаючи. І дітей також, так, бо є у нас там багато знайомих, що там ходили відвідувати свої будиночки. Це також такі поселення на околицях Маріуполя, ну і люди багато, хто попереїжджав з тих міст, де обстрілювалися, попереїжджали там ближче до центру. Ну, взагалі, то весь березень ми бачили таку міграцію Маріуполя, що переїжджали з районів, що підпадають під обстріли у більш безпечні там місця Маріуполя. І також це було таке спілкування і така комунікація, що мобільний зв'язок замічувався це саме прямими такими комунікаціями з людьми, що приїжджали і розказували, що там трапилось. Там. Ну, по-перше, дні березня приїхала родина, там у нас 17-й такий мікрорайон є, він з перев'язаною головою, там машина без скла, там, без лобового, без усякого, там землею засипана. І, ну, розповідав, що там у сусідню там кімнату влетів снаряд, розірвався, і вони, ну, просто якимось дивом опинилися у сусідній кімнаті, і тільки осколками там розлітилося, там що от, вони трошечки тільки постраждали. Що, ну, вціліли просто чудом якимось. Диво таке трапилося, і вони швидко зібрали там речі, там все там у крові, у землі, там і все таке, і приїхали, оселилися там у бабусі. Ну і потім вже багато-багато людей з'їжджалося до своїх родичів, до центру міста. Ну, взагалі, ми вважали, що центр міста залишить, бо він такий гарний. Настільки був реконструйований, що ми пишалися, який в нас центр. Ну, ми вважали, що, ну, навіщо їм таке шкодити? Навіщо потім відбудовувати? Так, потім відбудовувати, що центр точно буде цілим. Ну, але ж ми бачили, спочатку ми бачили з віконця там на 4-му поверсі ми жили, як війна йде по околицям, як обстрілюють інші мікрорайони, загоряння, дим там і все інше, все це ми бачили. Ви в квартирі, да, намагалися жити? Ну, так, в квартирі, поки центр ще не обстрілювався, поки ще все було ціле, то звичайно. А в підвал не ходили? В підвал зовсім? Ходили, подивилися, ну, підвал як підвал, що він завалений був, як в звичайному будинку, усякі там доски, там щось, якісь там цегля, якісь там щось там, комусь що не потрібно, там, ну, багато було бруду і все іншого. Ну, тому не дуже поспішали ми до підвалу, бо багато було пилу. Але ж як тільки війна наближалася до центру, все більше і більше сусідів, і ми також там спускалися у підвал. Хоча намагалися до останнього все ж таки туди не йти. Угу. Звичайно, що вдома зручніше. Ну, зручніше, але ж вдома ставало холодно. Холодно, так. Десь після 10 березня, що там вже були такі удари по центру, що в нас вже вилітали вікна, даху не було. І звичайно, що вдома ми там, якщо потрапляли, там щось там забирали продукти, щоб готувати на вогнищах. Ми на вогнище вийшли готувати десь 7 березня. Угу. От у нас 6-го вимкнули газ. Це останнє, що у нас залишалося з такого комфортного газ. От вимкнули газ і тоді вже пішли на вогнище. І 8 березня ми вже остаточно всі готували на цих вогнищах. От і так вже спускалися до підвалу частіше. Угу. Після 10-го десь так. Ви кажете, що даху немає в вашому будинку, тобто ви продовжували жити в квартирі, але не було даху на це п'ятиповерхівка, правильно? Ні, чотирьохповерхівка. Тобто ми жили... ваш останній етаж? Так, останній етаж, ми розуміли, що перший же дощ чи щось і все. Але ж був мороз, і такого березня я взагалі не пам'ятаю. Маріуполь, бо ми ж такі близько до моря, у нас завжди клімат, він такий теплий, ми звичні, що ми такі більш сонячні і все інше. А тут був мороз до 10 градусів, і це було дуже так незвично для нас. І в квартирі, звичайно, коли вже не було вікон, не було даху, то вже в квартирі був мінус. Ну, я бачу відео, ваш син, да, знімав відео, коли так, немає. Ми піднялися з підвалу, і вже на 3-му поверсі я бачу, що там
осипався наш будиночок, кажу, піди подивися, що там на даху, кажу, візьми ключі, щоб відчинити цей чердак. Він піднявся, каже, мам, ключі не потрібні, бо там вже і даху, нічого там вже нема. Ну, то познімав. Він в мене молодець, що він так оптимістично, бачите, там коментував все, що, а оце наша криша, що вона була, її вже нема, начебто вона за ніч може там забудуватися сама чи все інше. Ну, це все дуже швидко окоїлося, що ми не встигали це осознати там і для себе там якось програти, що там, коли вже було рішення, хоча валізки ж були зібрані, в підвалі у нас там стояли, хоча ми вже коли вирішили, що все, там тікаємо, йдемо пішки, більше нічого не чекаємо, ну, я не знаю, я плакала, тому що уявляла, що все. Те життя, яким я там жила, до якого я була пристосована, да, що все було звично, налагоджене, все. От, що все це ми закриваємо цю сторіночку і починаємо нову, нову чистої сторіночки такої, що треба життя почати заново. Але перед тим ви пішли до драмтеатру, правильно? Ви також там ховалися, рятувалися. Як так сталося, що вас не було в момент, коли туди прилетіла ракета? Це ви пішли кудись? Ми не ховалися, ми більше у своєму підвалі. Але мені як журналісту, то звичайно було цікаво, як там все облаштоване, як там люди відчувають себе, що там, як. І ми там декілька разів заходили. Один раз я обійшла все там. Ми спустилися до підвалу. Там було дійсно дуже багато людей. Там не було жодного міліметра вільного площини, бо всі сиділи дуже щільно там, бо всі розуміли, що підвал це саме і є. Приміщення таке, бомбосховище. Але ж ми потім побачили, що на всіх поверхах драмтеатра повно людей, і на першому, і на другому, і в партері, і у самому глядацькому залі, ну, всюди. Ну, і ми бачимо, що глядацький зал став саме таким місцем, де загинуло дуже багато людей, хоча всі інші перекриття там також провалювалися. Ми нещодавно в нашому центрі бачили родину, що виїхала з Маріуполя, і вони розказували нам, що і як вони пережили, що вони також там сиділи у підвалі, от, а потім пішла бабуся попрощатися з родиною, що вирішила виїжджати, піднялася на другий поверх, якраз у цю мить був цей обстріл, авіаудар по драмтеатру, і от вона там, її там плитою накрила, вона вижила, але їй там 80 з гаком ручків, нога в неї була поламана. І вона каже, що повезли її до Маріупольської лікарні, що вже опікувалися її орки. От. Ну, звичайно, що ніхто там ні гіпсу, нічого не накладав, просто осколки повиймали з ноги, там щось забінтували і сказали, що бабуся, краще б вам її відрізати там взагалі, але вона сказала ні. Потім відвезли її до Донецьку, що там начебто лікарні краще працюють. Їй також там радили її там ампутувати ногу. От бабуся відмовилась, ногу зберегла, і вже потім вони вибралися через Росію, там за кордон, і там їй вже дали таку підтримуючу пластикову таку пов'язку, ну і нога зрослася в неї неправильно, вона не може на неї наступати, але бабуся бойова, ногу залишила. Ну і взагалі у драмтеатрі, звичайно, там люди підтримували одне одного, вони там чергували, готували на усю таку велику там ту родину, що зібралася земляків, а на вогнищах готували перші страви, все інше. От, реєструвалися, у них там були такі книги реєстрації тих, хто там перебуває, для того, щоб всі інші маріупольці, хто шукав тих, кого він ніяк не може знайти, приходили там, дивилися, хто зареєстрований. Я сама шукала своїх співробітників, бо ми ж звикли до мобільного зв'язку. Коли в тебе немає мобільного зв'язку і тебе треба когось відшукати, ну, виявили, що ми далеко не всіх співробітників наших знаємо, де вони живуть. Ну, і коли тут стріляють, то ти, звичайно, не всюди поїдеш, бо це було небезпечно. Знаєш, що клеїли на стовби об'яви, да? Дуже багато було фотографій, просто де люди пишуть, я там, ось мій номер. Так, так. Якщо вони покидали свій будиночок, то, звісно, залишали такі от оголошення, щоб можна було знайти. Бо сусіди, ну, звичайно, сусідам також казали, що і як, але сусіди також там виходили, уходили. Тому, звичайно, це був такий спосіб комунікації.
От. Ну і оці журнали, оце годування. Міська влада до останнього підтримувала маріупольців, привозили їм воду, наш міський водоканал, привозили їм генератори, щоб можна було підзарядити свої гаджети, бо люди все одно там на телефони фотографували, щось зберігали, якусь там інформацію. Угу. Ви також сфотографували в момент прильоту, до речі, да, в драмтеатр? Так, як ви зробили це фото? Ми опинилися з сином, ми ходили на вежу, у нас є така водонапорна вежа, що була перетворена на музей. Реконструйована ця водонапорна вежа, вона стала таким туристичним магнітом Маріуполя, бо з самого верху, це 35 метрів заввишки, було видно увесь Маріуполь, і ввечері це була панорама дуже гарного такого міста, бо у нас була зроблена підсвітка по всім таким ключовим будиночкам, і коли дивилися ми ввечері на це все. Це було таке коло Марії, навколо драматичного театру, навколо театрального скверу. Це було дуже красиво. От. Ну, а у ті часи, коли ми підіймалися вже під час там окупації Маріуполя, це була панорама Маріуполя, який горів, який обстрілювався. Ти бачила, як літають ці ракети. Ну, це було дуже жахливо. От. Ну і ми 16 березня опинилися також на вежі, бо ми намагалися знайти машину. В мене її вже не було. Я розуміла, щоб виїхати, треба машина, щоб хоч якісь з собою речі взяти. Угу. А вашу взагалі розбили під час прильоту, ну, ваш будинок? Їй не пощастило. Бо коли там у нас підірвали, бомба впала біля цього підземного переходу, там була воронка величезна, метрів під 7 у діаметрі. От, у нашому будиночку повилітали вікна, знесло цей дах, і летіло каміння через увесь будинок, і машину там порозбивала, вже лобове скло, там інше, але вона ще їхала. Ще можна було їхати там, вибиратися з Маріуполя, можна було через водійське там скло там виглядати, щось там придивляти, можна було. От. Ну, а потім був якийсь мінометний, щось обстріл, і прострілило там все, і вже. Вже там сусіди намагалися, як могли, там ми знімали акумулятор, намагалися, що думали, може там комп'ютерна система перезапуститься, але все, там потім зрозуміли, що там десь електропроводка чи щось таке там перебите, і власноруч нічого ми не зробимо. Тож ви полізли на вежу, аби шукати зв'язок, щоб побачити, як виїхати. Так, і от ми шукали цю машину, і дуже хвилювалися наші рідні, чи ми живі, коли ми там будемо виїжджати. Ну, напевно, якщо б не було такого хвилювання від рідних, ну, може б ми так також не бігали там. Ну, ми ходимо на драмтеатр, маємо інформацію, коли там вже буде безпечно виїжджати, більш-менш. Але щоб їм щось написати, якісь повідомлення, ну, звичайно, лазив на цю вежу, хоча, ну, це було небезпечно, бо ти розумієш, що ти на 35-метровій висоті, якщо десь тут шарахне по цій вежі, то нас взагалі ніхто вже не віднайде там. От, і саме у цей час, поки ми там ловили сигнал мобільного нашого оператора, ми побачили, ну, я не бачила, як саме влучання, але бачила, що це було зверху, що це було падіння на дах драмтеатру з лівої сторони, і як почала димітися ця от вся будівля з лівої сторони, як почав осипатися цей дах. Осипатися і загорівся потім вже драмтеатр. Ми вже тоді не чекали нічого, ніяких повідомлень. Ми вже швиденько спускалися, бігли швидше додому, бо розуміли, що може наступний удар бути де завгодно. Бо ми бачили, що якоїсь логіки обстрілів не було. Якщо там обстрілювали якийсь там куточок міста, то вони обстрілювали якісь якимись квадратами такими, що воно попадало будь-куди там. Що там сказати, що прямо там цілили чи не цілили. Таке враження було, що просто спускали там купу цих снарядів, і ніхто там не хвилювався, чи є там люди, чи не є люди. Тому і цинізм цього обстрілу драмтеатру, ну, тут я впевнена, що це було цілеспрямований такий авіаудар, тому що не побачити цей надпис «Діти», там, він був такими величезними буквами там написаний, неможливо було з літака його не побачити. І ви в той момент вирішили вже йти навіть пішки, тобто не чекати автівок, автобусів, якоїсь евакуації? Ми виходили 18-го через дві доби.
виходила 18, я ще якусь надію собі мала, що я там якусь автівку віднайду. Але багато людей позалишали свої автівки дійсно там у дворах, але ж по звичці вони забрали ключі з собою, ну і кажуть, автівка є, ключів немає. Ну я ж не такий автомобільний хакер, щоб якісь з'єднувати провода. От, тому ми шукали, були автівки без палива, палива неможливо було купити у ті часи навіть за якісь там шалені гроші. Хоча казали, що нам за 1000 гривень можна якісь там декілька літрів бензина щось купити. Ну, щось таке. От. Ну, і тому вже 18-го зранку також піднялися на вежу і отримали там повідомлення, що якийсь автобус щось там збирається на кінотеатрі «Комсомолець», щось там будуть забирати людей. Ну, ми вирішили, що треба вже бігти, тому що вже бої чинилися там у центрі міста, де ми жили, і ми розуміли, що часу чекати вже немає. Ані автівку чекати, ані якоїсь там ще там допомоги. Ну, побігли туди. Побачили, що там 200-300 людей очікують ці автобуси вже декілька діб. Ну, ми зрозуміли, що навіть якщо автобуси прийдуть, то всі там не розмістяться, це точно, це 100%. А ще чекати там, тому вирішили йти пішки. Ну і пішки вже там голосували, зупиняли автівки. Так і вибралися. А як, ну, ваш син призовного віку, ви журналіст і депутат, ви ж, ну, на російському блокпосту вас мали, ну, не знаю, завернути або, ну, кудись могли, але бачите, пощастило, що на середину березня, да, на 18 березня в них ще не було переліку тих, хто там у чорних списках. Вони десь у них з'явилися десь наприкінці березня, там початок квітня, то вже такі списочки були там з помилками, з якимось там застарілими даними, але вже були, і вони вже перевіряли. А по перший час вони у жінок взагалі не перевіряли ніякі документи, там не дивилися і перевіряли чоловіків. Сина то дійсно там роздягали на кожному блокпосту, мороз, не мороз, все одно там, то дивилися на татуювання, дивилися, чи є мозолі там на руках, ногах, там на плечі від автомату, чи не причетний там до Азову, чи до військових підрозділів яких. Ну, на щастя, нічого цього не було, хоча на одному блокпосту там до його зимніх цих ботинок, що такі були вже страшні після цих вогнищ, кострів, що ми там палили, готували, кажуть, це в тебе берці, давай, там, признавайся, це берці, там, що ти військовий, все інше. Ну, він каже, та які берці, ви що? Ну, тобто все пройшли, дуже багато було блокпостів, навіть не на виїзді з Маріуполя, а коли в'їжджали до Бердянську, ну там, я не знаю, 17-18 блокпостів. І кожен веде окрему перевірку, ми вже шуткували, що ви що, одне одного там не довіряєте, що кожен заново, наново перевіряє ці документи, роздягання, це все. Ну, це просто, можливо, моральне знущання над людьми, ну, щоб виснажити їх, от і все. Може, але ж те, що це все знущання, зруйноване місто, зруйноване життя, і потім, коли вже там ми виїжджали з Бердянську, ну, дочекалися, нарешті 3 доби ми чекали там автобуси цього Червоного Хреста, які також не пропускали. От, і коли люди, ну, це переважно маріупольці, не знаю, ці автобуси, що евакували людей з Бердянську, там одні маріупольці їхали, то ми там зустрічали своїх сусідів, там інші, знайомі обличчя. От. І коли вони, ці російські окупанти, передавали дітям печиво, сік, там, я не знаю, це також якийсь такий гуманітарний цинізм, да, забрати все, вбити наших рідних, вбити наше місто, а потім годувати якимось печивом, соком там, і проявляти таку щедрість. Щедрість. Зараз, окрім того, що вам розповідають люди, які побували в Маріуполі, чи є якийсь зв'язок, не знаю, телефон, і, можливо, ви листуєтесь з кимось, хто там залишився? Ну, на щастя, рідних там у нас не залишилось. Співробітники, наша редакція також уся вибралася. І тому там, ну, нема з ким підтримувати зв'язки у Маріуполі. На щастя, багато моїх колег, майже всі повиїжджали. От, ну, ті наші земляки, що спілкуються з тими, хто там залишився, кажуть, що вони багато не розмовляють, бо розуміють, що телефони прослуховують, розмови такі, що там про погоду,
чи люди пишуть друг другу якісь смски, якісь повідомлення, які одразу видаляються, тому що ну режим такої сталінської перевірки, він там діє, і вони не розуміють, що якщо щось не так, то з тебе спросять. І з тими людьми, що виїжджають, ми також спілкуємось у нашому центрі «Я Маріуполь», бо нам дуже цікаво, що там, як там люди. Вони розповідають, що у лікарнях там можуть трупи не прибирати. Один хлопець так виїхав, і у квартирах було дуже холодно, бо опалення ж не було. І коли у нього були запалені легені, він потрапив до больниці, до лікарні, і каже, там поруч лежав там кілька діб труп, і каже, що ну ви приберіть, чи мене кудись переведуть. Ну, це знущання якесь, коли ти отут начебто ще живий, а отут поруч лежить. Ну, ви якось також казали, що бачили багато смертей. Ну, по перший час... Жінка, яка відкопувала мертвих синів, так, здається, ви розповідали в інтерв'ю. Так, то сусідній будиночок, наш будиночок з годиночком, який знесли вже окупанти поруч, то він зазнав багато, там, постраждав від цих обстрілів. І от коли там було бомбардування і обсипався вже під'їзд, там декілька поверхів, і жінка так шукала своїх синів, вона сама була поранена, там мала таке дуже серйозно, що майже на півголови в неї не було. Ми розуміли, що вона сама доживає останні хвилиночки, але шукала синів у шоці і намагалася їм допомогти. І неможливо було дивитися, як ще там пил не осів після бомбардування, а вже по цих обстріляних квартирах пішли якісь мародери, що вже шукають якісь там речі, і вже їм треба поживитися. Тут смерть, і тут мародери. Ну, все це така шокова була така обстановка. Ну, ми розуміли, що живемо в інших якихось. Окрім проєкту «Я Маріуполь» зараз, я знаю, що ви ще працюєте над різними проєктами стосовно Маріуполя, аби зберегти не тільки людей, а його, не знаю, цінності, його дух. Що це? Дуже багато у нас є проєктів, ми не зупиняємось. І саме успіх Маріуполя, я думаю, тому він і був, що у нас була певна стратегія. Стратегія короткострокова, стратегія довгострокова, що ми мали повне розуміння, що і як, якими етапами ми будемо реалізовувати. Мали дуже велику інвестиційну підтримку, і 2022 рік мав стати таким собі неперевершеним ріком інвестиційного вливання у Маріуполь, бо цей бюджет розвитку, він був майже у декілька разів більше, ніж у попередні роки. У нас були дуже потужні плани, тому не зупиняємось, розробляємо цей проєкт «Я Маріуполь Реборн». Є у нас культурна деокупація, є проєкти по встановленню справедливості і захисту наших громадян, що втратили житло. Тому ми бачимо, що законопроект у Верховній Раді, що був розглянутий, туди війшли і правки Маріуполя, і наші маріупольці компенсації також отримують. І найближчим часом ми почнемо цю роботу також у центрах «Я Маріуполь». От, і ті там розрахунки, що там Верховна Рада зробить, наші маріупольці також отримують. Так що продовжимо дуже потужні всі ці напрямки. У нас є і зараз інвестиційна підтримка нашими міжнародними партнери, що підтримували Маріуполь у період розвитку, то вони і зараз з нами, і готові нас підтримувати у період реконструкції нашого міста. Угу. Коли перемога і деокупація міста, я так розумію, ви одразу повертатися збираєтесь? Ну, звичайно. У нас навіть, я не знаю, скільки процентів, ну, напевно, 99% маріупольців, вони хочуть повернутися додому. Навіть ті, у кого вже немає дому. Так що всі впевнені, що відбудуємо, що Маріуполь стане ще кращим. Звичайно, ми розуміємо, що у нас дуже буде багато роботи, ну просто не можна уявити скільки. Вже є уявлення, вже є розуміння, що, по-перше, це буде комунальні якісь служби розвиватися і реконструювати інфраструктуру для того, щоб люди могли повернутися і мали мінімальні, хоча б перший час, там комфортні умови для проживання. Бо маріупольці звикли, що у нас все працює, дороги рівненькі, світло таке LED, і ще місто таке сучасне. Тому треба буде швидко цей рівень встановлювати знов, і щоб маріупольці поверталися, відчували себе комфортно у своєму рідному Маріуполі. Дуже сумуємо за нашим морем,
Я майже рік не бачила моря. Хоча де б ми не жили у Маріуполі, я весь час намагалася жити ближче до моря, тому що це наше натхнення кожного маріупольця, наші чайки, наше море, там ця атмосфера, ну, її дуже не вистачає. Це все тягне. Не тільки реконструйований Маріуполь, а це місце, де ти народився, де в тебе друзі, де в тебе море, де все твоє натхнення є. Ми теж чекаємо на це і бажаємо, щоб це скоріше здійснилося. І, ну, немає чомусь сумнівів, що вам вдасться відбудувати і створити, зробити Маріуполь ще краще. Ми дякуємо вам, що ви прийшли до нас. Дякую. Друзі, це була програма «Обличчя». Марафон триває.